Шановні колеги, 11 грудня минає рік з моменту ухвалення програми уряду, сформованого коаліцією «Європейська Україна», до якої увійшло 5 парламентських фракцій. Коаліція була утворена за участі президента Порошенка, політична сила, яка отримала найбільшу квоту у нинішньому уряді. Минув непростий рік спільного вирішення складних задач. Разом чинили опір агресору, рятували економіку держави і зменшили енергетичну залежність від Кремля. Уряд зробив все можливе, аби українці вчасно отримали зарплати і пенсії, щоб успішно запрацювала програма субсидій та зросли соціальні стандарти. Ефективні заходи з дерегуляції знищили схеми для збагачення олігархів-корупціонерів. Було закладено основу для структурних реформ у освіті і медицині. Дії Кабінету міністрів Арсенія Яценюка отримують схвалення з боку наших західних союзників. Ближчим часом маємо ухвалити податкову реформу і бюджет на 2016 рік, які повинні відповідати меморандуму, який підписали з Міжнародним валютним фондом і прем'єр, і президент. Прийняття збалансованого бюджету та виваженої податкової реформи стануть передумовою для отримання наступних траншів фінансової допомоги західних партнерів. Водночас маємо заявити, що з наближенням 11 грудня набирає обертів інформаційна кампанія з дискредитації уряду. До російської пропагандистської машини, яка давно працює проти України та української влади, долучилися місцеві популісти, які своїми діями умисно або несвідомо підіграють агресору, розхитуючи ситуацію в державі. Ситуація дедалі більше нагадує події 2005-2006 років, коли чвари Ющенка та Тимошенко погубили досягнення помаранчевої революції. Після цього, як відомо, відбувся фатальний реванш російських маріонеток з партії регіонів, а чинний президент Порошенко став жертвою вигаданих корупційних схем. Ми не можемо повторити трагічний сценарій ще раз. Маємо берегти спільні здобутки і співпрацювати, аби використати історичну можливість для проведення реформ в нашій країні, як закликав наш друг Джо Байден під час вчорашньої зустрічі з прем'єр-міністром Яценюком. Всі гілки влади і провладні політичні партії повинні консолідуватися, взяти спільну відповідальність за економіку і уникнути повторення кремлівського сценарію. Дякую.